Пане Віталію, ну, Колос здобув сьогодні перемогу, але для вас цей матч, мабуть, ще був таким важливим. Ви колись грали у гірнику «Спорт», згадайте ті часи, і чи приємно було грати проти колишньої команди? Це було рівно 30 років назад. Я грав за гірник «Спорт». Це ще команда іграла на колективи фізкультури України. У нас в групі були такі команди, як «Бахмач», «Умань», «Лубни», «Сула». І я теж тут у цьому місці провів один рік і грав за цю команду «Гірник Спорт». І дуже приємно сьогодні приїхати було сюди і зіграти із «Гірником Спорт». І ще й здобули таку важливу перемогу. Ну, ви грали, ви, мабуть, були, ну, «Гірник Спорт» тільки був сформований, ви одні з перших сезонів «Гірника Спорт», так? А «Гірник Спорт» був тільки сформований, це був тренер у мене Думанський, а Каплун був президент клуба. І, ну, і грали такі ще команди, там «Динамо-3», ну, місні футболісти тоді грали, Вітя Уткін. Другий Уткін, брат його. Ну і розкажіть, на якій позиції ви грали? Я грав на позиції правого хава. Ну і сьогодні матч був, як налаштовувалися і здобули другу поспіль перемогу. Да, матч ну, сьогодні теж був дуже важливий. Хлопців я налаштував дуже хорошо. Вони відіграли дуже добре. Обратно виділялися як і Реутов, і Чигурко, і Льоня Морозов. Ну, в общем, вся команда зіграла сьогодні добре. Дуже приємно, що виграли і команди першої ліги. Для нас це велике досягнення і дуже це приємно. Як вдалося залучити гравців Реутов, Чигурко? Вони мають досвід, пограли і зараз є гравцями «Колосу». Ну, Реутов Ігор ще колись грав за нас на район, це де 8 років десь назад ми ще грали на першість Миргородського району. А Чигурка ми теж, мені допомогли там хлопці з Харкова і підсовітували, і він за нас теж вже років 3-4, мабуть, сезон грає за нас. Ну сьогодні так було багато роботи у голкіпера, так, «Каравана»? «Караван», да, Женя сьогодні теж відстояв дуже хорошо, приємно, так що все добре. Роботи не так багато було, як у минулому матчі? Ну, я думаю, що трошки менше було роботи, як у минулому матчі. У минулому матчі було більше. Більше в його сейвів було, ну і сьогодні зіграв добре. Будемо ще грати із Інгульцем. Інгульцю дасте бій? Ну, будемо старатися, ну, це команда, в неї дуже серйозні задачі. Але ну, ж «Ракита» 1-0 програла, а ви виграли в «Ракити», так? Ну, так, да, насчет цього, так. Да. Думаю, що будемо битися за цю гру і грати. І мотивувати своїх гравців саме цими результатами? Так, да, мотивувати і гравців цими результатами, щоб зіграти добре в тій грі.